Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Som v kapitole čísla 2 a čaká ma tu posledná štvrtá výzva. K dispozícii budem mať 3 životy. 86 гривен. 86 гривен. $97. 97 доларів. Цей суп коштує 23 гривні. Тато полівка стоїть 23 гривен. Стоїть то $69. Це коштує 69 доларів. Цей обід коштує 75 гривень. Тенто обід стоїть 75 гривень. Тато полівка стоїть 47 гривень. Цей суп коштує 47 гривень. Це коштує 69 доларів. То стоїть 69 доларів. Ento obed. Цей обід стої коштує 75 гривен. 75 гривень. 22 гривні та 86 гривень. 22 гривен. А 86 гривен. Стоїть то $97. Це коштує 97 доларів. 22 гривні та 75 гривень. 22 гривен. А 75 гривен. Tento obed Cej obed stojí koštuje 86 hrivien. 86 hrivien. Це коштує 97 доларів. To stojí 98, nie, 97 dolarů. Tato polievka Cej Sup stojí koštuje 23 hrivien. 23 hrivni. Cej obid koštuje 69 hrivň. Tento obed stojí 69 hrivien. Perfektne.